У Кропивницькому на вулиці В'ячеслава Чорновола знімають нещодавно вкладений асфальт. Нове покриття зривають, щоб підняти люки тепломережі. Ремонт вулиці розпочали 21 червня. Перед початком поточного ремонту вулиці Чорновола міський голова дав доручення відремонтувати і підняти каналізаційні колодязі та люки тепломереж на цій вулиці, сказав Віктор Кухаренко, керівник міського управління житлово-комунального господарства. Далі Антоніна Крейтер розповість. Ось це вулиця В'ячеслава Чорновола у Кропивницькому. Закатані в асфальт люки тепломереж, які обслуговує комунальне підприємство «Теплоенергетик», зараз піднімають працівники водоканалу. Ці люки – власність комунального підприємства «Теплоенергетик», каже майстер служби водопостачання Інна Шевельова. Чому працівники водоканалу виконують роботу тепловиків – не знає. Каже, свої люки підняли ще до початку ремонту дороги. Занижені люка, які ви бачите, це тепломережі люка. На даний момент підрядник написав нам листа і попросив, щоб ми ісправили їхній брак теплосіті. Ми з водоканалу написали листо, підрядна організація, щоб ми відновили ці люка і справили брак теплосіті. В цей час працівники підрядної організації продовжують вкладати асфальт. Положено, допустим, 5 сантиметрів, ну у нас майже 6 см йде, тому що нерівна дорога. Бригадир Олександр Багдасарян каже, за те, що нове асфальтне покриття знімають, виконавці ремонту не відповідають. Я відповідаю, допустим, за те, щоб толщина відповідала, ну, щоб була нормально. А так, що водоканал і теплосеть ставляють так, кожен по-своєму, тут я не виноват. А за ті от цей теплосеть ще буде відповідати. Взагалі, це дорогу роблять як? Дорогу перший слой повинні були протягнути, от такий взагалі закон. Потім люки підняти, аж другий слой пройти. А тут один слой сказали. Ніяк вона не може, допустим, або теплосет, або водоканал не можуть угадати, по якому рівню йде чар. Тому що тут може бути такий, може бути такий. Чому тепловики не виконали свою частину домовленостей, Олександр Багдасарян не знає. Прийшли, стояли, смотрели, ушли. Говорю, приходите, підніміть це, не вийде, пойде. А хто це таке казав, не знаєте ви? Чому не знаю? З теплосвіта. Ну, а ім'я людини? Ім'я? Петя. Откуда я знаю, як його зовуть? П'ятницю ми працювали, суботу, ми воскресіння, ми повністю займалися вулицею Луначарської, Лінська, Чорновола, піднімали ці люка. На 5 сантиметрів сказали, потім положили асфальт, кажуть, вже треба на 8 сантиметрів. Тобто це питання не до мене. Питання до виробників, які роблять там і проєктували цю вулицю в ремонт. Це була домовленість підрядної організації з водоканалом щодо виконання даних робіт. Можливо, у водоканала набагато більше досвіду, вони завжди виступають підрядником, коли ми проводимо капітальний чи поточний ремонт робіт. Їхні фахівці більш, мабуть, досвідченіші у виконанні таких робіт. Підрядні організації, це теплоенергетик, Кіровоградське водопровідне підприємство, зараз за дорученням займається підняттям люків в тих місцях, де не було враховано проєктом відповідне підняття. На поточний ремонт вулиці Чорновола виділили 2 мільйони 700 тисяч гривень з бюджету. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий. День за днем.